триває прямий спеціальний ефір на радіо НВ. Попереду у нас з вами ще година спілкування, година, я сподіваюся, співпраці. Отже, теми, яких ми торкнемося, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прибуває сьогодні до Китаю. Візит буде дводенним, а центральна тема – війна і роль Пекіну в досягненні миру. Це випливає з офіційного комунікату. Ну, а за 25 хвилин торкнемося ще однієї теми. Україна має тотальний дефіцит зенітних ракет малої дальності. Це фрагмент допису головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Як збивати дрони? Якою є ситуація на фронті? Все, що ми маємо знати про російсько-українську війну, про її черговий день. От про це все поговоримо за 25 хвилин. Просто зараз вітаю свого наступного співрозмовника. Ним буде Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Мої вітання. Доброго дня. Доброго дня. Отже, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, з 23-го, тобто віднині, до 25 липня здійснює візит до Китаю. Він був запрошений міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Щодо, ну, скажімо, провідної теми, я вже сказав про це вище, дослівно, 2 хвилини тому. Як вам такий старт, коли є запрошення, тобто це китайська ініціатива, і є ось такий, ну, поки що це не порядок денний, так його назвати важко, але принаймні ось така заявка. Ну, це складно оцінювати, та, власне, варто розуміти, що це такий безпрецедентний момент для дипломатичної роботи міністра, тому що ми розуміємо, що КНР уникала належних дипломатичних контактів з Україною, ну, ледь не з 19-го року і до того. Тому варто розуміти, що Китай не є країною, яка буде якось підтримувати Україну. КНР є ідеологічною союзницею Росії з ведення її війни в Україні. Так само, як КНР є країною, яка разом з Росією, з Іраном намагається зруйнувати заснований на правилах міжнародний порядок. Це дуже чіткі акценти, які ми маємо розуміти. Так само, як ми маємо розуміти, що, ймовірно, існує певний задум та на рівні українського уряду з приводу комунікації з КНР, ну, подивимось, до чого це призведе. Ну, це теж цікаво, тому що це може і часто, як правило, це має подвійне дно. Одна справа – це дипломатична декларація. Я зараз не говорю лише про, очевидно, українську дипломатію. Це, в принципі, так відбувається в світі. Та? А насправді є там прагматична мета, яка може відрізнятися, дещо відрізнятися або кардинально відрізнятися від тої заявки офіційної дипломатичної, яку ми маємо. Ми з вами, люди без дипломатичного статусу, можемо собі дозволити про це говорити, якою так направду є мета і української сторони щодо цього візиту, і китайської сторони, поза як вони є ініціатором. Ну, мені важко судити саме, яка мета в української сторони в цьому аспекті, тому що вся дипломатія демократичних держав нині, яка будується щодо КНР, це синхронна дипломатія. Тобто, коли ми бачимо, там, що в нас до КНР їдуть там Шольц, їде Макрон, їде Мелоні, навіть Дуда чи будь-хто інший, це завжди фактично про синхронізацію зусиль з позиціями усіх альянсів, та і передусім Сполучених Штатів, і Японії. Дуже широкий фокус береться до уваги подій в Індо-Пацифіці загалом, тому що в нас тепер за новою системою НАТО безпека Індо-Пацифіки, Євроатлантика є пов'язаними. Те, що відбувається на Філіппінах, на Тайвані, впливає напряму на те, що відбувається у Східній Європі. І цей зв'язок, він вже задекларований на рішення на саміті НАТО у Вашингтоні. Власне, це про синхронізацію. Чи мова тут про синхронізацію? Не беруся судити за це. Тому що нині вкрай тяжкий час для світової безпеки. Ми бачимо, що відбувається у Сполучених Штатах, та ми бачимо, що в певна така з'являється політична невизначеність, м'яко кажучи. Звісно, все буде нормально в результаті. Ми розуміємо, що Сполучені Штати – це той механізм, який працює за будь-якої адміністрації, за будь-яких умов, тому що так побудована система, вона є, ну, однією з найдосконаліших у світі, попри всі ці емоційні моменти, які ми бачимо в ході виборчої кампанії. Ну, от. Але ж очевидно, що це такий тяжкий таймінг загалом, тому що, ну, у нас, наприклад, зараз відбувають з терміновим візитом певним чином. Там є і програми заплановані, але все одно він невідкладний.
Голова державного департаменту Блінкен і міністр оборони Сполучених Штатів Остін летять у регіон Східної Азії і будуть говорити зі своїми союзниками, однодумцями з приводу всього того, що відбувається. Ну, мета цього – переконати, що все стабільно попри політичні аспекти. Там чималий список країн, Японія буде, і В'єтнам, і Монголія навіть. Та, ну, тобто це все теж історія пов'язана з КНР. Ну і в цьому всьому пазлі, звісно, цікаво, яка буде роль України. Ну, кажу, не берусь судити, це запрошення з боку Вана І. І тут тільки можна говорити, які б саме мотиви переслідує сама комуністична партія Китаю в цьому всьому. Ну, а щодо тривалості, от ви слушно абсолютно згадали попередні візити, які були там місяць тому, понад місяць тому. Коли, наприклад, польський президент перебував у Китаї, це теж був візит, який тривав кілька днів, передбачав цілу сесію заходів, зустріч з політичним керівництвом, зустріч з економічними колами, польсько-китайська торгівельна палата, там теж був окремий захід представлений. Якщо мені пам'ять не зраджує, тут ви мене, я попрошу поправити, якщо це не було так, але інші візити європейських лідерів, які відбувалися, вони теж були по тривалості, по насиченості, от приблизно такими самими. І тут, прошу дуже, ми маємо тих два дні. Тобто, що можна, чим можна займатися, ну, я позитивному, з позитивною конотацією зараз, але просто це питання. Та от, що можна робити впродовж двох днів в Китаї, як би це мало виглядати? За два дні можна дуже багато чого зробити. Згадаємо переговори між Ваном І. Саліваном по 12 годин плюс, коли вирішилися світові треки, світові процеси, і це було фундаментально. Ну, ми розуміємо, що це не історія про Джейка Салівана і Бангкок на початку року. Це зовсім інша історія, ставлення до України, коли Україну зневажають як країну, не визнають наші суверенітети і фактично територіальну цілісність, враховуючи спільні заяви Путіна зі Цзіньпіном. Та? І скільки разів росіяни вони ж продовжують паломництво, просто воно не скінчається. Ну, зараз просто в них етап, що китайці в Москві, і скоро росіяни будуть в Пекіні. Ну, Пекін – це взагалі місце, надзвичайно недружнє для українців. Це місто, де усюди росіяни, там керує посол Маргулов російський, та, який, ну, такий, знаєте, не те, що міні-Лавров, але з їхніх важковиків. І він там тримає багато процесів. Та? Ну, звісно, що він підпорядкований Китаю, але це з їхніх сильних послів. Там нічого хорошого не може відбуватися для України, і не буде там хорошого ставлення, і все інше. Просто те, як це, для чого це робить КНР, і чому таке запрошення могло не дійти, ну, очевидно, чому. Тому що в нас НАТО визнало КНР основним фактором російської війни в Україні. Це рішення Альянсу. За це підтримало, власне, всі понад 30 учасників. І ну, це не зміниться. Це декларація. Це серйозно. Це те, що включено в безпеку Євроатлантики тепер на роки. Цей фактор китайський. А ми відкриваємо китайську пропаганду з приводу візиту, власне, українського. Китайці стверджують, що такими діями, власне, Україна відкидає позицію НАТО. Це пропаганда. Це не якась там моя позиція. Це, кажу, як китайці це подають і для чого вони подають. Коли відкривати російську пропаганду, що вони носять? В них є профільні пропагандисти саме по Китаю. Страшні люди. Ну, то дуже цинічні. Ну, там ще гірші речі написані. Тому я думаю, що задум певно існує, але тут, знаєте, треба розуміти, що китайський задум завжди підступніший, хитріший, і рівень того зла і цинізму, який може нести компартія Китаю, ми, як українці, як здорові люди, осягнути не можемо. Тому що коли Сі давав Путіну дозвіл на повномасштабне вторгнення в Україну, ну це жодна здорова людина не могла собі це уявити в 21-му сторіччі, ще й під час Олімпіади. Та, як це відбувалося. Весь світ зібрався на захід миру, а Сі підписує безмежну дружбу з Росією. І що ми маємо в результаті, ми бачимо на сьогоднішній день. Щодо того, в якому відтинку політичному відбувається ось цей візит, деякі коментатори, ну тут можу послатися, наприклад, на Павла Клінкіна, колишнього міністра закордонних справ, вони відзначають, що це, ну скажімо, непроста історія, але це є позитивний момент, нібито для того, щоб цей візит відбувся. Йдеться про підготовку певних позицій Китаю щодо осінніх подій. Наскільки я розумію, він нав'язує до виборів у Сполучених Штатах Америки. От тут, так як я вже сказав, ось цей відтинок часовий. Чи він має значення, чи варто на нього зважати?
Беззаперечно, на нього варто зважати. Інше питання, що просто цей таймінг для України дуже добрий, тому що, ну, кажу, а занадто нестабільні речі відбуваються в нашому таборі демократичному для того, щоб це прям отак робити. Але ж це і пояснює, чому так вирішив Сі Цзіньпін. Та? Ну, тобто Сі Цзіньпін усе робить для підриву демократичних систем, ну, а Україна ж не отримувала таких запрошень раніше. Тобто, звісно, це є можливість, тому що є спільна позиція, що всі хочуть бачити КНР на саміті миру другому, та восени, щоб Сі Цзіньпін привіз за руку росіян і ухвалив ті рішення, які він і ухвалює, та про закінчення російської війни в Україні. Тому що фактично Росія сама по собі не зупиниться. Це зробити може тільки КНР. І це, власне, вже не моя позиція, а позиція там президента Фінляндії і багатьох інших та світових лідерів. От. Тому варто розуміти, що воно отак працює. Загалом, звісно, що цей проміжок часу, який ми маємо, особливо з вельми складними виборами у Сполучених Штатах, він, звісно, відкриває величезне підґрунтя, можливості для російсько-китайського союзу чинити провокації. І тут ми просто давайте подивимося вже не на Індопаком американське, це командування в Індопацифіці, яке очевидно все бачить і пояснює, хто такий Китай, яка роль Китаю в війні в Росії проти України, яка буде роль Росії у війні в Пацифіці. Але в нас заговорили лідерство Саус-Паком, да, південного командування. І вони говорять, що необхідні негайні профільні кроки, план Маршалла для того, щоб зупинити КНР з Росією вже в південній частині театру та відповідальності США. Рівночасно виходить нова арктична стратегія Сполучених Штатів. Зупинити російсько-китайську військову загрозу для Арктики. Росіяни з китайцями декілька днів тому топили, штучний, звісно, але підводний човен Сполучених Штатів, та впроводили репетицію навчання військові. І ці навчання були націлені на Філіппіни, на Тайвань. Загалом, як їхні системи надалі зливаються, китайці прикривають можливості для обходу санкцій, навпаки, відкривають можливості для обходу санкцій, нові клірингові банки заходять замість Bank of China, там якийсь інший китайський банк. Ну, багато всього відбувається, і це дуже видно, що Китай не змінює своїх позицій, він навпаки тільки більше розкривається. От. Ну, зараз там вони ж відіграли цю таку сценку, що от росіяни масово їздять от всього місяця не в Пекін, а в Пхеньян. Та заступник міністра оборони, міністра вбивств в Пхеньяні, генеральний прокурор РФ вперше в Пхеньяні. До речі, досить тривожна штука нашій генеральній прокуратурі РФ мати партнерство з прокурорським судом органами Північної Кореї. Ну, це вже до інших тем, до чого має готуватися Україна, зрештою. Ну, от. Тому я б сказав би, що ситуація у нас складна, і саме в таких умовах їде українська делегація в Пекін. Я сподіваюся, з повним розумінням того, який світ нині, і наскільки події в Україні, російська війна в Україні є пов'язана з усім, що відбувається в регіоні Індо-Пацифіки, що неодноразово доводилося лідерством усіх вже демократичних держав, та тому що це спільна позиція. Ну, але ось ця стратегія, про яку ви сказали, американська мається на увазі, вона та це є частиною там глобального виклику, глобальної картини, до якої і ми входимо тут, на жаль, так і входимо передовсім, бо війна відбувається на українській території. Чи встані ця стратегія стати таким ключем до змін? Бо одна справа, знаєте, констатувати, і в принципі ми чуємо на рівні НАТО в Вашингтоні під час саміту, це теж було досить ясно проговорено про рівень викликів і про географію викликів, тобто про Китай там ішлося. Та інша справа — приймати якісь конкретні рішення, ну і переходити вже до практичної частини. От санкції — це практична частина, чи це, ну, така, знаєте, полеміка, риторика і там реакція невідповідна до загрози? Санкції є частиною цього процесу, очевидно. Вони просто пов'язані з економікою. Тому що в чому є моменти, пов'язані з затримкою санкцій? Чому санкції не такі сильні, як ми хочемо? Тому що, перше, демократія себе обезпечує, щоб самим багато не втрачати. Це та правда, яка існує. Другий момент, що санкції, їхнє нарощування є тактикою дипломатії. Ми наклали санкції, поговорили, не спрацювало, наклали нові санкції. Але, окрім цього, давайте дивитися на воєнні справи, на військові справи. Тому що, ну, ж не одними санкціями. Просто ми часто не бачимо. Якщо Сполучені Штати починають залучати Південну Корею, Японію до керівництва ядерною зброєю, і нині, от, начебто, за повідомлення китайці сильно вирішать з цього приводу, Блінкін і Остін привезуть цю пропозицію японцям, на яку японці насправді досить сильно чекають. От. Це є елемент
реального кроку та стримування є, тому що це дуже серйозно. І такі моменти, вони вагомі, коли в нас об'єднується демократія в Пацифіці, і це напряму б'ється удар по Китаю, та коли в нас там зустрічаються вже голови генеральних штабів Японії, Південної Кореї, Сполучених Штатів у Токіо, і укладаються нові домовленості про оперативну сумісність. Це конкретні кроки. Так само конкретні кроки, коли у нас Японія буде укладати перший безпековий договір поза Європу з Європейським Союзом, ну, для Європейського Союзу. Він стосується і індустріально-військових баз оборонних, та застосується і спільну закупівлі зброї, багато чого іншого. Поєднуються процеси. Просто питання в тому, що Україна не завжди або не включена в ці треки. І це вже наступне питання, яке має стояти на порядку денному. Як нам зробити так, щоб ми були включені в ці процеси. Тому що є питання нашої безпеки, і вони, очевидно, це один трек серйозний, надання підтримки України. Це, ну, але ж це історія більш тактична або середньострокова. А коли ми говоримо про довгострокову, та, ну, наприклад, зараз за рішенням НАТО кожна країна має підготувати власну оборонно-промислову стратегію, підрахувати усі спроможності ресурсні і промислові, які є, має членська держава НАТО, для того, щоб побачити, де є прогалини, і знайти собі нові партнерства в Пацифіці, щоб перекрити їх, бо сама Євроатлантика не може цього зробити. Не вистачає ресурсів, не вистачає рук, не вистачає якихось технологій. Об'єднується процес. Тому, звісно, що Україна має працювати за цим треком. Очевидно, йде війна, дуже складно це робити зараз, але, очевидно, і необхідно це робити зараз, бо це ж питання національної безпеки. І питання, які є питанням національної безпеки, завжди є невідкладними, вони завжди на вчора. Правильно? Ну, от. Тому тут такі процеси, вони непрості. Очевидно, що драма, яка розгорнулася у Сполучених Штатах, вона дещо буде фокус наш хитати, а росіяни з китайцями, або китайці з росіянами, вірніше, будуть робити усе, щоб ми бачили саме це хитання. Але, знаєте, це як ну, якийсь флюгер, який знаходиться на території над великим-великим будинком. І, ну, звісно, флюгер там щось собі крутиться, а будинок стоїть. Наша задача – працювати в будинку, не звертати увагу на те, що мінливе, і дивитися на ґрунтовне. Ну, але ось ця, так як ви сказали, драма, як ви це окреслили в Сполучених Штатах Америки, наскільки передбачуваним може бути її розгортання, я маю на увазі реакція так само і в Пекіні на те, що відбувається. От ми в попередній годині не могли, звичайно, не згадати про Камалу Гарріс, про рішення Джо Байдена. Ну, відповідно, от тут в українському контексті те, про що ви говорили, перебування в цьому порядку денному стратегічно в дальшій перспективі, так? Наскільки те, чим закінчиться ось ця драма, тобто передвиборча кампанія, наскільки я розумію, вам про це йшлося, буде відбуватися на наявності України в тій стратегії? Ну, воля на включення України в цю стратегію є, але давайте скажу так. Для того, щоб бути в стратегії, треба мати волю бути в цій стратегії. І це означає якісні зміни в дуже багатьох секторах, яких, ну, не завжди ці якісні зміни є. Тобто, якщо ми подивимося, чому, наприклад, Південна Корея включилася в ці процеси, та або навіть простіше, Філіппіни. Філіппіни набагато ближче нам по ну, показникам, ніж Південна Корея. Ну, на це була воля. Ну, от, власне, це все, що я можу сказати з цього приводу. А щодо американської виборчої кампанії, ну, будемо дивитися, як вона буде розвертатися. Єдине, що я розумію, що незалежно від результатів виборів, американський народ є дружній до України. І так було, і буде. І ми маємо спокійніше ставитися до їхніх внутрішньополітичних викликів, бо вибори закінчаться, і так чи інакше американці завжди залишатимуться американцями. Ну, я думаю, інші приклади теж мали нас цього навчити, як суспільство. Польські вибори, наприклад, ми там теж подібні процеси проходили, та? Коли були непрості виклики емоційні і політичні, але натомість був і залишається польський народ і польське суспільство. Та? Можна інші країни теж згадувати. Це модель, яка накладається на різні країни, дружні, партнерські до нас. Санкції, я вже про них згадав, тут теж цікава заява з'явилася напередодні. Китай реагує на погрози США запровадити санкції через підтримку Росії в війні проти України. МЗС тамтешні реагує на це. Речниця МЗС Китаю Мао Нін заявила, що
країна, тобто Китай, не є ні тим, хто створив українську кризу, ані її учасником, а їхня співпраця з Росією нібито не спрямована на будь-яку третю сторону. Ну, я не буду правдоподібність цього обговорювати з вами, мені відома, і виходячи з того, що ви вище сказали, я певен, аудиторії теж відома ваша позиція, але ось ця така чергова погроза на адресу Сполучених Штатів, бо далі по тексту вона була. Ну, чим реально може КНР впливати на господарку, на економіку Сполучених Штатів Америки, якщо ті запровадять чергові санкції? Ніяк, вони реально не вплинуть, враховуючи катастрофічний стан у багатьох аспектах китайської економіки. Якщо в них там показує ці мільярди, сотні мільярдів боргу на рівні місцевих влад, так, як наскільки в них все погано, ну то звісно, це тільки один з аспектів, в якому стані китайська економіка. Ну а в якому разі ось ця співпраця з Російською Федерацією, те, як вони намагалися це ретушувати, заретушовувати до цього, от чи ви помічаєте зміну ось цієї риторики, коли насправді, ну, те, що і так було погано приховано, погано прикрито, наразі, в принципі, в Пекіні навіть не намагаються ретушувати. Тобто, щось змінилося в цьому сенсі? Якщо говорити, власне, про... Я перепрошую, мене просто дистоптер викликає зараз і зриває вас... трошки. Да, да. Та, але я вас добре чую, аудиторія так само і бачимо. Так, перепрошую. Власне, китайці не ретушують нічого. Вони просто намагаються досить сильно зараз грати на всьому, що відбувається на планеті, і нас просто газлайтити. Ну, взагалі, це такий стиль політичного газлайтингу, дуже серйозний. Яким чином це, до речі, проєктується на Тайвань, тут теж цікаво, тому що там, якщо ми бачимо певну зміну риторику, от я сказав вище, та поведінку, поведінкову ось цю модель по відношенню до Росії, де вони особливо не приховують, то чи це, ну, скажімо, проєктується теж на ставлення Китаю до Тайваню? Відомо, яке воно є, але ж рівень ось цього газлайтингу, як ви висловились, по відношенню до них, він теж може бути більший, менший, тобто це, знаєте, такий, така конфорка так само. Ну, що стосується Тайваню, Китай тут досить послідовний, він просто планується до вторгнення і нав'язує свої погляди іншим країнам, тиснучи економічно, політично, і це теж незмінна історія. Ну, це не змінює того, що Тайвань є країна. Це так, але в поточному моменті, в такому разі, на якому рівні є ця підготовка в Китаї, чи це зрозуміло? І що про це говорять, думають і роблять на Тайвані? Ну, бо розміри неспівставні, і якщо це неминуча, ну, скажімо, перспектива, то готуватися треба вже. Тайванці продовжують підготовку до всього того, що вони розуміють, що станеться війна, і власне нині в них нові навчання, які відбуваються, та підтримка є Сполучених Штатів, підтримка є з боку Японії, розроблюються нові військові технології. Ну, звісно, всі розуміють, що це буде. Просто тут питання загального комплексу стримування КНР, і це не тільки мова про Тайвань, а загалом про всі дії союзників. Я вам дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», щойно з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.